Етнографічний музей-садиба у Шаланках – це панська хата. Тут у 60-80-х роках 20-го століття жила заможна родина угорців-католиків Мальвіна та Імри Шитів. Меблі, картини, ікони – це майно сім'ї, яка тут проживала. Одяг – також. Це сумочка жінки, з якою вона ходила до церкви. На столі – родинна біблія. Крім спальні, у хатині – столова кімната з елементами побуту тієї епохи. Окремо було б не так цікаво, а так зайдеш, подивишся в різній кімнаті щось особливе. Те, що показує, що було в минулому. Коли подорожувати по Закарпаттю, в якому регіоні б не перебував, усе цікаво, побачити щось нове. Шаланки дуже відрізняються від других регіонів нашої місцевості. Тут свій колорит, свій побут, яким, що дивитися, то просто в захваті від того. І благодаря таким людям, що збирають ці реквізити, як вони спали, чим де харчувалися, продукти харчування, то дуже-дуже цікаво. І то, що будемо приводити людей в такі регіони, то тільки все нове-нове можна показати, що зберігають нашу історію. Шаланки – село з багатою історією. У 1711 році Ференц Ракоці II провів тут останню нараду з куруцами. У музеї-садибі створили кімнату у пам'ять Ференці Ракоці II та Келемену Мікішу. Це фактично відтворений у мініатюрі мисливський палац. Тут можете побачити солдата Куруца у традиційному одязі, а це стилізована гуня русина. Дуже добре знаємо, що русинський народ був чи не найкращим союзником Ференца Ракоці II під час національно-визвольної війни. Щодо коня і сідла. Чому воно таке маленьке? Це традиційне сідло, яке використовувалося ще навіть і у 20 столітті заможними особами. Це давня форма прийшла з часів, коли угорці завоювали свою батьківщину і зайшли на територію Карпатського басейну. Село також відоме ремеслом виготовлення дерев'яних бочок, тому у садибі окремо облаштували майстерню бондаря. Це цамер, хлопець, і шуза когось. Осінь треба оновляти бочки. Навіть на сьогоднішній час шаланківські бондарі відомі з даного ремесла. Ще у 90-х роках етнограф Борнобаш тільки у даному селі зібрав понад сотню майстрів, які виготовляли діжки. Мета музею садиби – репрезентувати культурну та історичну спадщину угорців. Його відкрили наприкінці жовтня цьогоріч. У планах перетворити на культурний осередок громади та популяризувати як туристичну родзинку.